Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії працюю я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернополі відбувся мітинг-реквієм до 6-ї річниці Дня гідності та свободи. Документи та матеріали, присвячені подіям Помаранчевої революції та Революції Гідності, виставили в обласному держархіві. Замінити суддів у двох справах про забудову дачних ділянок товариства «Ювілейний» клопотав представник Тернопільської міськради Віталій Гірняк. У Тернополі відбувся мітинг-реквієм до 6-ї річниці Дня гідності та свободи. У ньому взяли участь 500 людей, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Реквієм провели на площі Героїв Євромайдану. Там священники відслужили молебень. Також батькам загиблих Героїв Небесної Сотні та бійців російсько-української війни вручили грамоти та гроші від обласної ради. Трьом ветеранам УПА вручили посвідчення учасників бойових дій. Більше про відзначення Дня гідності в Тернополі розповість Богдана Сарабун. На площу Героїв Євромайдану прийшли рідні загиблих у Революції Гідності та російсько-українській війні, військовослужбовці, волонтери та представники влади міста та області. Священники відслужили молебень. Ми дякуємо Богу за цей дар, який отримали, і маємо плекати духа молитви та патріотизму, як нас вчив митрополит Андрей Шептицький. Він говорив, що четверта заповідь Божа – шанувати батька і матір – рівно стосується шанувати, берегти рідний край. Двох військовослужбовців військової частини А-32-15 Василя Бойка та Володимира Шаваровського нагородили медалями за службу Україні. Трьом ветеранам Української повстанської армії вручили посвідчення учасників бойових дій. Отримав посвідчення 88-річний тернополянин Ігор Олещук. Слава Україні! Український народ 28 років чекав на цю подію, що особи, які в 20 столітті боролися за українську державу, визнані на державному рівні учасниками бойових дій. Ігор Олещук зачитав присягу воїна повстанської армії. Я воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротись за повне визволення українських земель і українського народу від загарбників. Сімом батькам загиблих героїв Небесної Сотні та батькам загиблих бійців російсько-української війни вручили грамоти від обласної ради, а також 2000 гривень. Серед нагороджених мати Тараса Слободяна – Марія Слободян. Ми тут ходили на Майдан, чоловік їздив туди, а син був в Києві, він там поїхав на роботу і там на Майдані. А коли знали, то не можу дійти ще дотепер після того всього, бо то кажуть, рана лікує, ну ніби час лікує, ні, нічого не лікує, воно не стає легше, воно біль не притуплюється, це вже біль, напевно, до кінця життя. Від імені батьків загиблих на Майдані виступив батько Устима Голоднюка Володимир Голоднюк. Я дякую тим, хто з перших днів вийшов на Майдан. Я дякую тим хлопцям, які були поранені на Майдані, дехто з них залишився інвалідом на все життя. Я дякую тим хлопцям, хто з Майдану, і дівчатам, хто пішов захищати нашу батьківщину. Я дякую тим родичам, які заплатили за Україну надто велику ціну. Тому хочу нагадати, у нас є мова, у нас є віра. В нас є гідність. Крим – це Україна, Донбас і Луганськ – це Україна, а ми – європейська держава. Слава Україні! Також чотирьом тернополянам, які були учасниками Майдану, вручили знаки міського голови Тернополя. На мітинг-реквієм прийшла тернопільська волонтерка Христина Фетіца. Жінка розповідає, займається волонтерством з часів Майдану, а зараз допомагає бійцям російсько-української війни.
волонтери нікуди не ділися. Ті волонтери багато насправді виснажилися, не буду казати. Але є волонтери, які до цих пір, і ми в тому числі, ми до цих пір працюємо, намагаємося підтримати наших бійців, підтримати морально, підтримати ще якимись такими речами, що ми можемо. Москвальні сітки, наші дівчатка варенички ліплять. Вони хочуть, щоб бійці відчували, що в них є тил. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника героям Революції Гідності. Учасники тернопільського гурту «Тріода» виконали державний гімн України. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Гідності та Свободи відзначають щороку 21 листопада, в день початку двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності. Указ про це президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Революція Гідності в Україні відбувалася з 21 листопада 2013 до 22 лютого 2014. Як почалася Революція Гідності, дивіться. Стріляти не буду. Таке буде в середмісті Києва за 4 місяці, а поки що столичний майдан незалежності 6 років тому. 21 листопада 2013-го стало відомо, уряд Миколи Азарова відклав підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Президент Янукович мав поставити підпис під документом 29 листопада на Вільнюському саміті. Альтернативи європейської інтеграції не існує. У ніч проти 22 листопада на головному майдані країни зібралося близько тисячі людей. Частина лишилася ночувати. Силовики не давали ставити намети, це й спричинило перші сутички. До Києва підтягуються люди з інших міст України. Наметове містечко в центрі таки з'являється. Таборяться там переважно студенти. «24 листопада на акцію вийшло вже близько 100 тисяч людей. 28-го студенти оголосили загальний страйк, а наступного дня Янукович так і не підписав угоди про асоціацію. На вечірньому вічі протестувальники заявили, вимагають дострокових виборів у Раду. Уночі силовики пішли на людей з кийками, комунальники мали встановити на Майдані новорічну ялинку, потім пояснив тодішній міський голова Олександр Попов. Уже наступного дня, 1 грудня, до протестів долучилося від 500 тисяч до мільйона людей. Тоді ж уперше спробували штурмувати адміністрацію президента. А за тиждень у Києві відбувся марш мільйонів і з'явилися перші барикади. Революція Гідності почалася. Олена Близнякова, новини на Суспільному. Під час Євромайдану загинули 98 осіб, шестеро з Тернопільщини. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ, повідомив голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» Юрій Аксенин. За його словами, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Але поки що за вбивства нікого не покарали. Справу з 2014 року вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Вчора її передали Державному бюро розслідувань. Документальну виставку «Майдан-2004. Євромайдан-2013-2014. Ціна гідності і свободи» відкрили сьогодні в обласному державному архіві. Це документи та матеріали, присвячені подіям Помаранчевої революції та Революції гідності. Більше про це в сюжеті Любові Гадомської. Директор архіву Федір Полянський розповідає, виставка представлена у двох частинах. В експозиції виставки – світлини, агітаційні матеріали, листівки, поезії, написані під час Майдану, книги, журнали, національна атрибутика. Особливо цінними є це книги з відтяги, зібраними учнями, які зорганізовані в клуб учнівського самоврядування «Авангард». Це є світлини. Світлини зроблені головним спеціалістом, а сьогодні старшим солдатом Збройних сил України Ігорем Кротчиком. Не менш унікальною цінністю є прапори, які підписані нашими воїнами з місць гарячої точки на сході України. Головний спеціаліст архіву Оксана Сулима показує стенд з фотографіями та документами про події Тернопільського Євромайдану.
Всі експозиції ми представляємо малюнки та майданну творчість, вірші, які ми нам передали з штабу з тої стели, яка була на Тернопільському майдані. Ми ті документи, бо вони були мокрі, підсушили, кого треба, як треба було, підреставрували. І сьогодні вони входять в нашу збірку документів, наш документ, архівний фонд. Експонуються на виставці документи проєкту «Книга звитяги Євромайдану» та АТО. Це свідчення учасників Майдану, публікації, спогади, розповіді родичів загиблих героїв з Тернопільщини. Сьогодні вони відвідали виставку. Сьогодні перший день, коли офіційно слідство по справах Майдану призупинено. Чи воно зупинено назавжди, побачимо. Але це глибоке розчарування для родин. Ми вірили, що ці смерті послугують Україні і будуть ненамарними. На сьогоднішній день такої віри вже немає. За 6 років багато людей зрозуміло, що ця революція вона підняла людей і відірвалася Україна від Росії. Під час репрезентації виставки вшанували пам'ять героїв Євромайдану та загиблих у війні на сході країни. Учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука читали поезії. Вихованка школи мистецтв Василина Гребеняк виконала патріотичні пісні. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка в обласному архіві триватиме 2 місяці. 58 листів про перейменування вулиць у пам'ять героїв Небесної Сотні, добровольців, військовослужбовців Збройних сил України з Тернопільщини підготували представники громадського руху «Захисти Україну», повідомив представник цього руху Дмитро Гайдуцький. Сьогодні представники організації зустрілися із батьками загиблих та розповіли про ініціативу. Ми повинні охопити якби не тільки місто Тернопіль, а й районні центри, у загальному всю область. Розіслати листи всім головам територіальних об'єднаних громад, всім головам районних адміністрацій, також звернутися до міської влади для того, щоб максимально швидко і максимально ефективно провести цю акцію. Поки що це тільки початок, це такий от сьогодні буде початок цього проєкту. Поки що розглядаємо, є 2 школи, яких ми би хотіли, до яких би ми хотіли звернутися стосовно прохання перейменування їх, присвоєння їм почесних звань героїв АТО. І є 2 вулиці, яких ми розглядаємо, але це ж треба погоджувати все рівно з міською владою, тому ми поки що підготовлюємо звернення. Загалом на Майдані у Києві та під час російсько-української війни загинули 108 осіб. Це добровольці, військовослужбовці, герої Небесної Сотні, повідомив представник громадського руху «Захисти Україну» Дмитро Гайдуцький. Нагадаю, в Тернополі 22 жовтня презентували добровольчий волонтерський загін «Захисти Україну». Це спільний проєкт громадських діячів і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». На сьогодні до загону увійшли 20 волонтерів. Благодійний фонд «Справедливість, відповідальність, порядок» створили в серпні 2019 року. Каже Дмитро Гайдуцький. Судове засідання щодо призупинення навчання у школі в селі Підлісне Монастирського району перенесли на 4 грудня 10 годину. Таке рішення сьогодні під час першого підготовчого засідання оголосив суддя Андрій Баранюк. Перенесли слухання, бо суд залучив до справи 3 нових сторони. Від відповідача Монастирського відділу освіти залучили представників Держпродспоживслужби і рятувальної служби. Вони, за словами відповідачки Любові Ніколаїшиної, виявили у цій школі порушення, що стало однією з причин призупинити навчання. І зі сторони позивача суд залучив представника Підліснянської сільської ради. Саме позивача нам пояснили, що сільрада нічого не приймала, мала би приймати на думку позивачки, так? Так. Призупинити мала би сільрада, на вашу думку? Ну, взагалі поняття призупинення. Ну, буде, що говорили про позивника, так? Так. Суд залучає 5-ї сільраду, позивачки, тому ти сільраду почався місце розробити. Вони не дивляться, щоб щось якось відновити, щось якось залишити, що може на кращі часи, може щось зміниться. Вони суто так все закривають з громадою, ніякою вони нічого не обговорюють. Вони цілий час вони собі самі вирішують. Одразу крутили кругом пальця, на початку навчального року взяли і закрили школу. Це, ну, я ж от начальниця освіти говорить, що вони там подавали так. Так, вони подавали, вже 3 роки вони подають, там, що школа буде закриватися, цей. Але вони її не закривали. Тоді, якщо вони планували її закрити, чого вони весною це не зробили? Не приїхали на останній дзвоник, що там, там в червні місяці вони могли до 1 серпня вони могли це все зробити. І з 1 серпня батьки могли вже собі шукати, куди дитину вдати в другий, чи в Франківщину, чи там в другі села. Я вважаю себе правовідділ освіти стоїть.
з тої сторони, що основне наше завдання, яке ми маємо виконувати, це забезпечення якісної освіти наших дітей. Що ми і зробили для цього? Дати дітей нормальну школу з відповідною матеріально-технічною базою, з відповідними фахівцями, з відповідними предметними кабінетами, з добрим організованим харчуванням та іншим. Нагадаю, судиться батько учениці Підліснянської школи Монастириського району Юрій Роман за районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Ніколаїшин, навчання призупинили, бо у школі станом на цей навчальний рік було 32 дітей і 3 вчителів. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. 30 жовтня наша кореспондентка Діана Ярошенко спілкувалася з батьками та директоркою цієї школи. Юрій Роман каже, в третьому класі цієї школи навчалась його дочка Катерина. Позиваємося на районну адміністрацію і на районну освіту, щоб суд скасував рішення відділу освіти, розпорядження і наказ адміністрації про закриття школи. Мар'яна Місюрак навчалась в п'ятому класі Підліснянської школи. Зараз їздить у школу в село Високе Монастириського району за 9 кілометрів від дому. Хотіла би вчитися тут. Тут краще. Наказ про тимчасове призупинення діяльності школи директорка Любов Місюрак отримала 23 серпня. Керівниці немає у селі, тому ми поспілкувалися телефоном. А скажіть, будь ласка, а документи учнів і вчителів зараз знаходяться в школі? Вони зачинені? Знаходяться в школі, так. Всі документи знаходяться в школі. 27 серпня мала відбутися передача, але ця передача не відбулася. Комісія не прибула у школу. У цій школі може навчатися 140 учнів. Минулого року їх було 32, розповіла начальниця відділу освіти Монастирської райдержадміністрації Любов Ніколаїшина. За її словами, 8-го класу не було. Начальниця обласного управління освіти Оля Хома прокоментувала цю ситуацію так. Керівник навчального закладу мав би після інформування про можливе закриття даного навчального закладу видати наказ про те, що педагогічні працівники і інші працівники, які працюють у даній установі, повідомлені про можливе вивільнення або зміни істотних умов праці. Відділ освіти звільнив директора навчального закладу, не запитавши з його, які дії він вчинив для того, щоб були, скажімо, переведені педагогічні працівники, повідомлений центр зайнятості, якщо неможливо працевлаштувати педагогічних та інших працівників. Разом з тим мав би запитатися, куди переведені діти, яким чином, який наказ виданий даним керівником цієї школи. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл 1-2 ступені, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. Замінити суддів у двох справах про забудову дачних ділянок товариства «Ювілейний» у Тернополі клопотав представник Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Ці ділянки в користуванні залізничників. За рішенням міської ради, там має бути парк. Чи замінять суддів, буде відомо 25 листопада. Більше про це дивіться у сюжеті. О 10:30 суддя Іван Шумський відкрив слухання. Оголошується відкритим судове засідання по справі за позовом садівничого товариства робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці до відповідача Тернопільської міської ради, третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача. Номер один – це управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Номер два – комунальне підприємство фірма «Тернопільбудінвестзамовник». Суддя повідомив, що представник міськради Віталій Гірняк подав клопотання про припинення провадження цієї справи. Відповідно до пункту 5 частини 1 статті 227 ГПК України, у випадку об'єктивної неможливості розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного провадження адміністративного, цивільного, господарського чи кримінального судочинства, до набрання законної сили судовим рішенням в іншій справі, суд зобов'язаний зупинити провадження у справі. Суддя Іван Шумський відхилив це клопотання. Також Віталій Гірняк подав заяву про відвід судді. Керуючись пунктом 5 частини 1 статті 35, вважаємо за необхідне заявити заяву про відвід судді, про що просимо суд розглянути дану заяву. Суддя оголосив перерву до 11 години 25 листопада. Представник відповідача Віталій Гірняк від коментарів відмовився. Хочете звернутися в нашу прес-службу, отримати цю інформацію?
Речниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич сказала, що коментувати буде після завершення судового процесу. Ще одне судове слухання по цій же справі відкрила о 12-й годині суддя Надія Бурда. Вона також відхилила клопотання Віталія Гірняка про зупинення провадження про розгляд справи. Представник міськради їй також висунув недовіру і клопотав про відвід судді. Заяву про відвід судді ви маєте право заявити. І усно, які підстави для заявлення? Підстава, бачучи, вважаємо все ж таки, що, на нашу думку, є неупереджене, необ'єктивне ставлення при розгляді даної справи, зокрема, що мали місце при закритті виконавчого провадження, що полягало у нездійснюванні думки відповідача щодо можливості подачі додаткових доказів. Суддя Надія Бурда оголосила перерву до 14-ї години 25 листопада. Представник позивача Павло Варода сьогоднішнє слухання прокоментував так. На моє переконання, вони є необґрунтованими, оскільки процесуальним законом визначено, що незгода сторони з процесуальними рішеннями судді, ухваленими в межах розгляду справи, не можуть бути підставою для його відводу. А відтак, ми вважаємо, що ці заяви є необґрунтованими та такими, що не підлягають до задоволення. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київською і Тернавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міська рада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Зборівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Тому дачники вже провели дві акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня в Українському домі в Тернополі. 16 серпня господарський суд області задовільнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділили у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачам цих земельних ділянок. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку UA Тернопіль. На все добре!